Тюремщики вони використовують як пушечне м'ясо. Коли що ми вам міну підкинемо, коли що треба, пішли в баню. Да ні, не може бути такого. Загинув голим, соромно буде. І тут починається приход градів. Просто перемішка, там вже не розумієш, де хто був. До сих пор валяються їхні тіла. Це дикость ніяка. Меня зовут Олег Овчинников, я боец полка Калиновского, минометчик, позывной Альгерт. Мінометчики – це такі люди хороші, які виконують на себе функції ті, які не виконують основна артилерія, стальна і вся інша. Ми стріляємо по навісній траєкторії, і ми знищаємо як умацовані бліндажі, умацовані райони, живу силу противника, техніку, склади зі зброєю і інші цілі, які нам скидують наша розвідка. Моя особиста задача заключається в тим, щоб міни, які ми стріляємо по супротивнику нашому, підготувати до стрільби. Це навісити на їх пороха, завинтити вишибний заряд і завинтити ініціатор реакції, тобто взриватель. Порохов скільки? 5 порохів. Наша зброя основна – це 120 мм міномети. У нас на озброєнні як і совєтські 120 мм міномети, так і чехословацький міномет. І так само є і 120-мм французький нарізний міномет. Прилетаем с Бахмута, от французской артиллерии. Основна поміж ними різниця та, що звичайні міномети 120-мм, як чешські, так і совєтські, вони стріляють максимум на 7 км там, на поршнем заряді. Французький нарізний, і він стріляє на більш дальню дистанцію, десь більше на 2 км ще, більше плюс. Коли стріляють реактивними снарядами, то стріляють он на 16 км. От войну в Беларуси! Коли казати про докладність стрільби, то ми доволі-таки навчилися доволі-таки метко стріляти. Но з другої, з третьої міни ми вже після потрапляємо, вже, що називається, туди, куди треба. Все, звісно, залежить від вивірки міномету і вивірки прицела. І це основний етап підготовки до стрільби завжди. Це треба вивірка міномета і вивірка приціла, щоб максимально докладно і максимально точно нанести урон противнику. Вижу, да, есть. Традиція писати щось на страдах, здається, пішла ще вельми давно. Це ще часов, коли возникла, напевно, артилерія, коли возникла навіть реактивна артилерія, коли під час Першої світової війни, під час Другої світової війни, там бойці, що з одної лінії фронту, на другій лінії фронту написували свої послання і відправляли ворогу. І ми фактично протягуємо цю традицію, яка йде, Бог знає, яких часов ще. А пишемо ми пожаданні росіянам, російським військовим, пожаданні від наших білорусів, які нам передають, які просять написати якесь пожадання для ворога. Так само пишемо імена загиблих наших, так само, і загиблих тих, кого просять написати. Так само. Привітання від ВРУ полка Калиновського нашим ворогам, які стоять по ту сторону фронту, яким ми зараз подаруємо наші 120-мм подарунки. Бахмут – це особливо не такий вже великий город, але він вельми мужно тримається, реально вельми мужно тримають Збройні Сили України, і ми, звісно, як частка Збройних Сил України, ми, звісно, так само допомагаємо в цьому. Ми зараз займаємося тим самим, чим займалися на протягу всього минулого року. Знищаємо нашого огульного ворога, російський імперіалізм тут в Україні. Допомагаємо, так сказати, нашому братньому українському народу відбивати атаки росіянів, а потім визволимо і весь Бахмут, визволимо всю Україну, визволимо і Крим так само, бо Крим – саме Україна, заважче. А потім пойдемо взяти Білорусь. Тому чекайте нас в Білорусі хутко. Приїжджаєш на позицію, окапуєшся, шукаешь место, где ховаться, место для БК, особенно место, чтобы оно было не близко до миномета, как бы выника потрапляння не знищило ни тебе, ни миномет твой. І працюєш уже там 2 дні, 3 дні, тиждень працюєш там на той позиції стаціонарній. Так.
Напевно, саме тяжке, це, коли казати про виїзний міномет, це, звісно, погрузити міномет і вигрузити. Ну, вигрузити він хутко вигружається з пікапа, але при стрільбі, коли плита осядає після вистрілу, бо, щоб розуміли, отдача у міномета – це біля 7 тонн. Это одна отдача. И после там, с 10 выстрелов там плита просто оседает так капитально, там просто умацовывается в грунт, и там треба такое нормально такі прикласти усилия, як його туди витягнути плиту мінометну. Коли їдеш по городу, ти бачиш, що напевно не засталося реально ні одного будинку, хоч це приватний який будинок, хоч це шматповерховий, навіть церква, які б просто не були пошкоджені як-небудь. Тобто там пошкоджені вибухові хвалі, там вибиті шиби, десь там пошкоджені оскепками від приходу там, СЗО або снарядів. Хтось, які там будинки там, вуглі знищені прямим попаданням снарядів. Але город тримається, город реально теж став символом незламності. І ми, звісно, так само в цю незламність свою лепту вносимо. Там і спецура працює, там і десантники працюють, там фактично працюють усі роди війська, які є в російській армії. Тюремщики вони використовуються як пушечне м'ясо. Вони їх першими кидають у бой, а всі нормальні елітні підрозділення, мають на увазі вагнерівці, у яких є офігенна екіпіровка, у яких є нормальна зброя, вони йдуть вже позаду. Основна функція Вагнера цих зеків – це просто гинуть, як пушечне м'ясо, виявляти огневі кропки українців, підриватися на мінах, решати дорогу для Вагнера. Живе Беларусь! О, упала! Я застрял! Всі задоволені нашою роботою, навіть ті українці, з якими ми були на позиції там, в Бахмуті, вони казали, хлопці, протягуйтеся, не з'їжджайте, ви класно все робите, ви хороші хлопці, коли що ми вам міну підкинемо, коли що треба, коли що ми вам цілі підкинемо, все нормально, тримайтеся, люди, ви класні хлопці, ми вас любимо, обожаємо. Основна така, що називається, характеристика воєнних дій у Бахмуті, то, що там артилерійські обстріли не спиняються ні раніці, ні днем, ні ночі. Там або прилітає ствольна артилерія, або приходить з РСЗО які, або навіть тури прилітають. Так постійно протягується. І ми, звісно, своєю роботою вливаємося в огульний такий темп цієї всієї канонади, яка там відбувається. Готовишь на свой день рождения какой-нибудь подарочек? Само собой, конечно. Мы ж артиллерия. На мой день народження, який був 11 лютого, ми працювали ночі з 9 години вечора до половини до другої ночі. Тоді я просто прийшов вже в чим був, в броніки, в каски, просто лег, я одразу отрубився, там, просто без сил вже були. Очень повіншувати с Днем на Родину в этом незабываемом месте у Бахмуті. Это дуже цікаво зустріти свої 34 роки при обороні Бахмута. Поэтому з Днем на Родину і поспіх. Литерально раз 4 дні, як ми приїхали в Бахмут, пішли в баню. Баня наших смежників, баня на Заварді була. Когда там уже все помылись, я таки уже сижу опошню там в предбаннику, уже вытерся, рушником накрылся, и тут начинается приход артиллерии. Я чую, что приход все іде ближей і ближей. Перша думка, да ні, не може бути такого. Як так? Загинув голим, соромно буде, коли що. Але удари пішли трошки правее, і все нормально, залишився живий. Мы тоже не заболели. Конечно, війна почалася в 2014 році ще. Конечно, некоторі події бачу на свої власні очі, так сталося. Що в 15-му році, що в 16-му році так трималося, трошки побачив. Але, звісно, ця війна, це війна в класичному розумінні нашого слова, коли війна йде з приміненням усіх можливих форм. І авіації, і артилерії, і танків, і з десантами, з повітря, з десантами, з моря. Війна в класичному розумінні нашого слова. То, що ця війна закінчиться перемогою України, для себе особисто зрозуміло, що перші дні війни, якби це не странно звучало би, якби це не дивно навіть звучало. Особливо, коли побачив, я впевнився, що перемога без України, коли побачив гарячі колони російської техніки під Харковом, під Києвом. Здавалося, йдуть такі масові колони такої техніки, новішої техніки, здавалося. І вони просто гарять, просто як некий металобрухт. Тоді для мене особисто стало зрозуміло, що
вона закінчиться все-таки перемогою України. Ну, а щоб ця перемога наступила як мога швидше, ну, треба зброя. Треба сучасна зброя, треба, по-перше, артилерійські системи. Це, по-перше, якраз таки сьогоднішня війна в Україні – це війна артилерії. Це артилерія вельми велику роль грає. Вона знищає все, знищає живу силу противника, знищає тили противника, знищає техніку противника, знищає склади з БК, вона знищає все те, що може забити тебе, все, що тобі помішає наступати далі. Тому артилерія грає вельми велику роль зараз. Ну і плюс, звісно, це і танки. Танки треба для прориву оборони російської, танки треба для розвиття наступу. Тому основна, звісно, причина, ну, такий чинник, який допоможе перемогти Україні, це, звісно, нова техніка військова, це артилерія і танки. Для їх це буде вельми велика перевага в плані інформаційним і в плані моральним, це коли не візьмуть Бахмут все ж таки. Це все-таки буде така, ну, хоч невеличка, але все-таки перемога, яку не роздують до всесвітніх масштабів. Це, ну, як було в 2014 році з Кримом, те ж саме. Ну, такий сам буде пропагандистський ефект, так само, коли не раптом захоплять Бахмут. Ну, але ну, я особисто розумію, що Бахмут російським ніколи не буде, а от коли вони і захоплять Бахмут, і він ніколи російським не буде, так само, як і ніколи не буде російським ні Донецк, ні Крим, ні Луганськ, ні Херсон, ні Миколаїв, ні Маріуполь, і Білорусь там само ніколи не буде російською.